12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Внаслідок нічних обстрілів у зоні АТО поблизу Авдіївки поранений один український військовий, при цьому з даними штабу. Інтенсивність ворожих атак зменшилася до 25 обстрілів за добу. Гарячі традиційно на Донеччині, Гатилу районі Авдіївки, Зайцевого, Кам'янки та двічі у районі Пісків. Дісталося також нашим позиціям у районі Водяного, Гнутового, Мар'їнки та Широкиного. А на Луганщині з зенітки гранатометів ворог стріляв по захисниках Кримського і Станиці Луганської. У декількох випадках сили АТО відкривали вогонь у відповідь на ураження. Поки на фронті триває шкільне перемир'я, нашим військовим трохи легше. Бойовики не ведуть інтенсивних обстрілів, проте пильності втрачати не варто. Активно працюють ворожі диверсанти. Крім того, у бойовиків відбулася ротація, кажуть наші хлопці, тому цілком ймовірно, що після затища буде наступ. Із передової Тарас Корнійук. Шкільне перемир'я, а точніше перепочинок, дозволили Сергію дещо підремонтувати стареньку бойову машину піхоти. Військові її називають «Копійка». На таких БМП-1 воювали ще під час афганської кампанії. Здебільшого ті машини нині на озброєнні наших бійців на передовій. Калібр гармати серйозний – 73 мм. Однак востаннє стріляли кілька місяців тому, ще до хлібного перемир'я. І без неї теж добре. Це їсти дуже тяжко, дуже сильно придавлює. Тоді вже, можливо, да, вже думаєш, що треба вона. А так, поки нічого такого серйозного немає, то поки так справляємося без неї. А російсько-терористичні війська чимраз частіше порушують режим тиші. Військові розповідають, у противника відбулася ротація, на позиції навпроти заїхали бойовики батальйону «Сомалі» і відразу почали провокативні обстріли. Наші військові відзначають, манеру саме цього підрозділу добре знають. Ми вже з ними стикалися, з цим підрозділом. Зазвичай вони в наглу лізуть, намагаються прощупати оборону. Це по сусідам працюють. Постійна загроза йде ДРГ, намагаються прийти в тил. Стараємося по верху ніде не ходити, тому що другий раз прилітають хороші кабанчики до нас в гості. Кабанчиками на військовому жаргоні називають міни. Окрім того, застосовують бойовики і танки. Під час зйомок на позиції чуємо глухі прильоти артилерії з боку Авдіївки. Після проведення в них ротації більш агресивно почав поводитись, більше провокативних дій з'явилось. Підганяють техніку, ну, будуть вже по закінченню перемир'я, так думаю, щось будуть продвигатися, намагатися. Ця позиція – одна із численних поблизу Верхньотурецького, яка постраждала від серпневих пожеж. Тут з опіками до лікарні в Дніпро евакуювали одразу кількох бійців. Та саме на цьому взводному опорному пункті жодного постраждалого. Щоправда, військовим не вдалося врятувати капличку. Хлопці зізнаються, можливо, саме освячені в столичному Володимирському соборі ікони врятували їх від травм. Жодна людина у нас в той момент не постраждала. Можливо, вони і уберегли наших хлопців. Оці дві іконочки залишилися після пожежі. З Донецької області Тарас Корнюк, Євген Задоя та Віталій Шимчук. Факти ICTV. Нова хвиля масових евакуацій через анонімні дзвінки про замінування у Москві. Минулої доби у російській столиці евакуювали понад 100 тисяч людей. Зокрема, їх вивели з 4 вокзалів – Київського, Ленінградського, Курського та Ярославського. Також із 11 великих торговельних центрів та вищих навчальних закладів. В аеропорту Шереметьєво посилили заходи безпеки. Було повідомлення про бомбу і на Красній площі. Джерела у російських екстрених службах заявляють, що загалом такі дзвінки отримали у 17 містах країни. Там людей евакуювали з шкіл, вишів та магазинів. Російські силовики вибухівки не знайшли. Вони стверджують, що повідомлення про бомби начебто надходили з території України. Тим часом жоден російський телеканал про цей масштабний інцидент не сказав ні слова. Сьогодні стартують спільні військові навчання Росії і Білорусі під назвою «Захід-2017». Триватимуть вони до 20 вересня. Організатори твердять, що на білоруській території тренуватимуться лише 12 700 військових. І навчання носять оборонний характер. Натомість, за даними розвідки, у Білорусь можуть стягнути аж до 100 тисяч бійців, чи навіть більше. Росія перекидає першу танкову армію з-під Московія. Європа занепокоєна, є небезпека, що з допомогою цих навчань Кремль планує перетворити Білорусь на плацдарм для можливого наступу на Україну, Польщу або Прибалтику. Про загрозу від військових маневрів у Білорусі заявляв і президент України Петро Порошенко. Предстоящее совместное стратегическое учение «Запад-2017» носит сугубо оборонительный характер.
и его проведение не несет никакой угрозы ни для европейского сообщества в целом, ни для соседних стран в частности. Ми стурбовані відсутністю прозорості з боку Росії і Білорусі. Вже зрозуміло, що набагато більше військ братиме участь у навчаннях, ніж офіційно оголошено. Тривають і командно-штабні навчання українських військових. Непохитна стійкість 2017. Вони стартували у вівторок. Залучають військових усіх видів та родів Збройних сил України. На Волині сьогодні маневр відбувається на Поворському авіаційному полігоні. Випробовуватимуть бойові ракети і бомби. На Миколаївщині тренується 406-та окрема артилерійська бригада Військово-морських сил України. Вони відпрацьовують ураження умовного тральщика противника у Чорному морі. Стріляють із гармат. У прес-службі Генштабу нагадують про відповідальність за ведення фото і відеозйомки військової техніки та режимних військових об'єктів. На Волині, на території недіючої шахти номер 5 Нововолинська, загинула людина. Це сталося напередодні. На території шахти демонтували 4-поверхову будівлю. Вона раптово розсипалася. Свідки кажуть, незадовго до обвалу чули потріскування. Рятувальники 3 години розбирали завали. Під уламками знайшли чоловіка, він був вже мертвий. Які саме роботи він там виконував, встановлює поліція. Також правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії, чи дотримувалися робітники техніки безпека. Загинув 38-річний мешканець Донецької області. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення вимог законодавства щодо охорони праці. В Україну прибувають відомі світові політики, дипломати, бізнесмени, журналісти. Сьогодні стартує 14-та щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії, яку через анексію Криму Росією принесли до Києва. Україна сьогодні на етапі найбільш стрімкого перетворення за всю історію існування. Однак змінюється і світ. Чи зможе наша держава синхронізуватися із глобальними трансформаціями, стати прикладом для решти країн. Це буде одна з тем форуму, про що ще говоритимуть, які будуть цікаві події, та кого з відомих людей чекають, знає наша Євгенія Овчинникова. Її репортаж рівно за 10 секунд. Понад 350 провідних політиків, дипломатів, бізнесменів, громадських активістів та експертів з 34 країн світу. У Києві стартує 14-та щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії, організована в партнерстві з фондом Віктора Пінчука. Відкриє конференцію президент Петро Порошенко. Говоритиме про роль України у мінливому світі. Чи став світ новим і що це означає для України? Тема цьогорічного форуму ЄС. Будем говорить о Украине, как происходят реформы, какие надо шаги еще делать. Второе, это будут, конечно, дискуссии о отношениях Украины с миром. Но я думаю, что очень серьезные дискуссии будут о мире. Тем таких интересных, горячих будет, наверное, очень много. Серед спікерів цьогорічного форуму – екс-прем'єр Великобританії Девід Кемерон, колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмусен, філософ і письменник Бернар Анрі Леві. Модеруватимуть дискусії провідні журналісти світу, ведучі програми «Hard Talk» BBC Стівен Сакур та Фарід Закарія CNN. Увага учасників конференції – геополітичний розподіл світової політики, захист від кібернападів, міжнародна безпека. НАТО і його союзники мають і надалі посилювати співпрацю з Україною. Я сподіваюся, що вогонь на Сході припиниться. Якщо ні, прийде час і західні країни дадуть зброю Україні. Політика Сполучених Штатів – окрема тема форуму. В різні роки гостями зустрічі були екс-президент США Білл Клінтон, учасники минулих президентських перегонів Гіларі Клінтон та Дональд Трамп. 68-й держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі – гість цьогорічних дискусій. У рамках форуму він проведе публічну лекцію, чи може дипломатія подолати виклики нового світу. А його попередниця Кондоліза Рай зосередиться на енергетичній геополітиці та модеруватиме дискусію щодо українських змін. Якщо Європа заглибиться у свої проблеми за рахунок того, що вона буде відгороджуватися від всього світу, насамперед від Туреччини, від України, ні до чого доброго це не приведе. Європа і ті, хто поділяють ці цінності, програють. Провідна тема зустрічі ЄС – Україна та її перспективи у світі. Реформи, сприйняття країни євроспільнотою, нацбезпека, конфлікт між лідерами думок та особистими інтересами. На цих ключових темах фокусуватимуться спікери.
Ми нині посеред глобальних штормів. У нас два рішення. Після урагану буде або глобальний хаос, або новий, кращий порядок. Деякі люди на Заході хочуть стерти Україну з короткого списку глобальних проблем. Україна не локальний конфлікт. Це глобальний, фундаментальний конфлікт. Україна має бути, якщо не на першій позиції, то хоча б у середині цього списку. Відкриють зустріч ЄС сьогодні в Києві на Бесарабському ринку, всередині історичної будівлі 1912 року. Ідея локації покликана продемонструвати українське розмаїття, підприємливість, інноваційність повсякденного життя. Відтак ЄС прагне не лише просувати Україну на політичному рівні, а й показати світові наш аграрний та урбаністичний потенціал. Ми повинні тримати Україну в полі зору найвищих пріоритетів, незважаючи на те, що у Європи багато своїх проблем. Підтримувати Україну економічно, фінансово, політично. Вже понад 10 років ЄС – ініціатор діалогу України зі світом. На конференції формуються нові ідеї, налагоджуються зв'язки України з новими міжнародними партнерами. На цьому майданчику збираються лідери думок і ті, хто прагнуть системно змінювати країну. Євгенія Овчинникова, Факти, ICTV. Литва підготувала для України своєрідний план Маршала. Йдеться про щорічні 5 мільярдів інвестицій, які за 10 років можуть підняти українську економіку. План схожий на повоєнну підтримку Європи Сполученими Штатами. Презентували сьогодні у Кабміні. Його автор, колишній прем'єр Литви Андрюс Кубілюс, згадав, у 90-х така ж ідея допомогла його країні. Щоправда, тоді у Литви була мета стати членом ЄС. Нині Євросоюз не готовий розростатися, однак Україну все ж підтримали і безвізом, і угодою про асоціацію. І грошима, тож є гарна мотивація розвиватися далі. Концепцію плану Маршала представлять на саміті Східного партнерства у Ризі у листопаді цього року. Якщо б Україна отримала 5 мільярдів доларів годових інвестицій прямо в економіку, в реальну економіку, а не на стабілізацію фінансової ситуації, рост економіки вийде на рівень 6-8%. Іран налагоджує торгівельно-економічні відносини з Україною. Лише минулого року товарообіг між Україною та Іраном зріс одразу на третину і склав майже 750 мільйонів доларів. Цими днями до Києва з'їхалися представники іранського бізнесу. У столичному виставковому центрі проходить виставка, де представлені понад 60 компаній. Іранці хочуть продавати в Україні солодощі, прикраси та продукти. Натомість цікавляться продукцією машинобудування, зерновими та технологіями. Ми також розглядаємо можливість відкриття центру ділового співробітництва у Тегерані, де будуть створені належні умови для іранського бізнесу, для вивчення і економічної ситуації на території нашої держави, отримання необхідної інформації, статистики. Україна – важливий партнер для Ірану. Ми дуже цікавимося вашою продукцією сільського господарства, зерновими культурами, соняшником та соєю. Також нас цікавить продукція української металургії. Однак Іран у свою чергу теж може багато чого запропонувати Україні. Це продукти нафтопереробки, фармацевтичні товари та продукти харчування. Попит на оренду квартир в Україні не залежить від сезону. Хоча восени, коли до великих міст приїздять студенти, гарні пропозиції на розхват. А орендарі традиційно підвищують ціни. Тож, якщо ви хочете винаймати квартиру, почекайте, поки спаде ажіотаж. Наш Володимир Варфоломєєв проаналізував ринок нерухомості у Києві, Львові та Харкові. Що й по чому? Далі у сюжеті. Тетяна Боярчук з чоловіком і 15-річним сином шукають нове житло. Незабаром в родині поповнення. В одній кімнаті буде надто тісно. Вимоги до нової оселі прості – свіженький ремонт та центральне опалення. Поки що прийнятних і дешевих пропозицій катма. Хоч Львів і не столиця, винаймати квартиру тут не дешево. А цієї осені ціни підскочили ще більше. 4 тисячі гривень зараз нереально знайти двохкімнатну квартиру. Це більше як мінімальна зарплата 3200, а квартири пропонують від 4 тисяч нормальні, тому що є дешевші, але це пічне опалення. Доброго дня, проходьте. Поки родина Боярчуків переглядає сотні рекламних оголошень, молодий біолог Оксана своє помешкання вже знайшла. Це простора і затишна трикімнатна квартира у спальному районі міста. Ціна – 5 тисяч гривень без комуналки. Аби зекономити, помешкання винаймає з подругами. Трикімнатна квартира, вона є аналогом того, що знімати ту ж саму однокімнатну квартиру для одного по ціні. Тому значно вигідніше все-таки такими невеличкими комісь компаніями з друзями.
У вересні ціни на оренду завжди повзуть угору. Причина – попит новоприбулих студентів. Кімнат у гуртожитках на всіх не вистачає. З іншого боку, багато студентів хочуть комфортно жити. Стоїмость однокомнатної квартири, двокомнатної, трьохкомнатної квартири – саме висока по Україні. Саме низька стоїмость оренди – город Кропивницький, це, кстати, центральний регіон, там однокомнатна порядка там, $55 квартира однокомнатна. При этом я ще раз говорю, що це в середньому ми беремо по городу. Район, планування та стан будинку – це три основні фактори, від яких залежить вартість оренди. Тому хрущівка у центрі подекуди коштує навіть дорожче за новеньку однокімнатну квартиру на околиці. Винаймати квартиру у старенькому будинку, але у нормальному стані з усією побутовою технікою можна десь за 4-5 тисяч гривень. Ціна чимала, але два працюючих студента, в принципі, можуть собі таке дозволити. Зовсім інша справа – новобудови у центрі. Сучасний ремонт, парковка, охорона – задоволення не з дешевих і точно не для студентів. Оренда однокімнатної квартири у центрі столиці – щонайменше 7 тисяч гривень. А от Дар'ї зі своїм хлопцем пройшли через всі кола пекла орендарів. Їм пропонували квартиру у жахливому стані. Врешті пощастило. І нині пара знімає двокімнатну квартиру на околиці Харкова. Сплачує приблизно 4 тисячі гривень. Каже, це майже дарма. За такі гроші у місті нині й однокімнатну тяжко знайти. Если возле метро, даже если возле Пролетарской, то там предлагали однокомнатную квартиру, там хрущевку, по-моему, там я даже смотрела на потолке, вот такая там дырка была огромная. То есть, ну, как бы квартира в очень плохом состоянии, ее сдавали за 4500, и там, по-моему, еще какие-то коммунальные услуги, но не отопление, там, по-моему, свет, что-то вот, вода, то есть отдельно еще оплачивалось интернет. У порівнянні з Європою в Україні значно менше орендарів. Наприклад, якщо у Німеччині більшість населення винаймають квартири, в Україні це лише 20%, найбільше у Києві. Та навіть тут цей показник у рази відстає від середнього європейського. Ще одна суттєва і неприємна відмінність – більшість українського ринку оренди житла в тіні. Адже, щоб легально здавати квартиру, треба зареєструватися приватним підприємцем, а до цього готові не всі. Володимир Варфоломієв, Наталія Кулик, Тетяна Доцяк та Юрій Іщенко. Факти ICTV. У Львові стартував 24-й форум видавців. Привезли понад 400 книжкових новинок. Крім вітчизняних письменників, приїхали автори з 24 країн світу. Впродовж усіх 5 днів події на літературних фанів чекають автограф-сесії, літературні читання, презентації, будуть і майстер-класи, теми від бізнесу до наукової фантастики. Окрім того, на форумі організували театральну програму. Цьогоріч захід охопив аж 40 локацій. Серед найочікуваніших гостей – Мартін Полак, Генрі Марш, Василь Шкляр презентує свою нову книжку «Інтернат» і Сергій Жадан. Я дуже довго шукала цю книгу, в звичайних магазинах її немає. Як бачите, вона дуже класно проілюстрована. Тут є виділене все основне. Він щороку змінюється, тому що щороку нові книжки, і ми щоразу додаємо якісь нові події чи блоки подій. Не платиш аліменти, не зможеш їздити на авто. Міністерство юстиції вирішило взятися за недобросовісних батьків, які півроку і більше не сплачують аліменти та не займаються вихованням дітей. Окрім того, що у татусів-боржників будуть відбирати водійські права, їм можуть заборонити відкривати банківські рахунки та користуватися безвізом. Планується також, що сума боргу збільшуватиметься, наприклад, без поважних причин не платив аліменти півроку, віддаватимеш суму як за 8 місяців. Формулу ще доопрацьовують. Зміни до законів будуть готові в жовтні, повідомив фактом очільник відомства Павло Петренко. Наразі в Україні є 500 000 дітей, батьки яких системно понад 6 місяців не платять аліменти і ухиляються від свого прямого обов'язку. І ми оберемо найбільш ефективні механізми мотивації недобросовісних боржників щодо сплати цих аліментів. Я звертаюся до чоловіків. Ви все ж таки повинні відчувати себе чоловіками не тільки тому, що ви ходите в штанях, тому що у вас є якісь обов'язки. 44 кілометри. Карпатське село Микуличин – найдовше в Україні та Європі. Тут поєднується автентичність та сучасність, а туристів не бракує цілий рік. Чим живе справді унікальне українське селище – дивіться далі. Микуличин на перший погляд видається простим селищем уздовж дороги. Та це найдовше село в Україні. Його протяжність – 44 кілометри. Тут 28 присілків, живуть майже 5 тисяч горян. Є і співок,
і граюсь. У місцевому дитсадочку 75 дошкільнят, ще сотня у черзі. У школі навчається понад 800 учнів. Потрібно побудувати ще один садочок, завершити клуб та заасфальтувати 40 кілометрів сільських доріг. Бюджет у 6,5 мільйонів гривень потреби величезного села не покриває. Взяти кілометрів 20 далі, там дуже багато людей за кордоном на даному етапі. У нас люди за рахунок зеленого туризму, за рахунок того, що є великий наплив туристів літом і зимою, хтось коні має, відповідно працює, хтось джипінгом займається, квадроциклами. Заробляють селяни переважно на туризмі. Миколичин має славу одного з карпатських курортів. Взимку їдуть покататися на лижах, у теплу пору милуватися природою. Тут кілька дитячих таборів та 300 зелених садиб. Тут гарні краєвиди, у нас гарний ліс. Гляньте, які гори у нас прекрасні. Любов та Петро Городаки – одні з перших 15 років тому відкрили двері власного будинку для туристів. Тоді за ночівлю їм заплатили 12 гривень. З часом туристичний бізнес налагодився. На їхньому подвір'ї виросло 5 котеджів. Ціни теж змінилися, бо все дорожчає. Якщо порахувати в місяць світло, то виходить десь більше 5 тисяч. Зросла ціна на хімію побутову. Кімната з кухнею та санвузлом у затишному котеджі коштує 300 гривень на добу. Будинок – 1800 гривень. Справжній бус має бути отакий. У нього має дуже багато дірочок і він повинен бути сухим. Одна з гастрономічних принад місцевості – гуцульський сир. Тут його вправно варять, а ще вправніше – їдять. До сиру пропонують білі гриби. Для себе закриваємо і продаємо трошки. Олія, оцет, сіль. Проварюємо, маринуємо і стерилізуємо. Не лише відпочити в затишку, а й помилуватися 15-метровим красеним водоспадом. Женецький Гук розташований за 8 кілометрів від Миколичина. Сюди легко доїхати і навіть дійти. Тут природа дика, природа, яку не спотворила людина. Шум, який заглушає всю вулицю, весь транспорт. Тут нічого не чути, крім шуму води. Ще одна автентична цікавинка – церква Святої Трійці. Храм – зразок карпатської дерев'яної архітектури. Його увінчує 5 дзвонів, найбільший вагою – 600 кілограмів. Доїхати до села просто, туди ходить потяг Київ-Ворохта. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Факти, ICTV. Перший німецький бордель офіційно отримав знак якості. Заклад називається «Дім утіх заєць», розташований у Берліні неподалік Бранденбурзьких воріт. Рішення оцінювати якість таких закладів на офіційному рівні спілка працівників секс-індустрії Німеччини ухвалила наприкінці серпня. Відповідно до рівня борделям присвоюватимуть від 1 до 6 золотих корон за аналогією із зірками для готелів. Інспектують заклади представники спілки. Перевіряють насамперед чистоту, дизайн приміщення, також різноманітність та якість еротичних послуг. Стежить, аби не було насильства, примусу та криміналу. Тиждень моди стартує сьогодні у Лондоні. Естафету прийме від Нью-Йорка. Напередодні там одним з останніх свою колекцію демонстрував Майкл Корс. Подивитися прийшли зірки Голлівуду – Ніколь Кідман, Кетрін Зета-Джонс із донькою та Наомі Уоттс. Їхня поява навіть стала окремим дійством для журналістів та шанувальників. На подіумі ж Корс цього разу показав своєрідне переосмислення гавайської тематики. Вільні комфортні вбрання, блузи, сукні, штани, спідниці та плащі із гавайським орнаментом, але приглушених ніжних відтінків. Критики відзначили практичність колекції модельєра, спрогнозували незмінний попит і вирушили до Лондона. Наразі це усі факти. Більше випуску о 15:45. Гарного дня і до зустрічі.